Вашій увазі лекція «Вроджена глаукома. Європейська настанова офтальмолога». Глаукома – це перш за все хронічна прогресуюча оптична нейропатія, що характеризується екскавацією диска зорового нерва та відповідним до неї зниженням світлочутливості сітківки, а не тільки захворювання, яке пов'язане з підвищенням внутрішнього тиску та порушенням відтоку водянистої вологи. Глобальне значення вродженої глаукоми. У світі близько 300 тисяч хворих на вроджену глаукому, з них 75% – це сліпих. В середньому вроджена глаукома зустрічається з частотою 1 випадок на 10 тисяч новонароджених в країнах Близького Сходу. Ця цифра значно вища – 1 випадок на 2500 новонароджених, що пов'язано з великою кількістю близько споріднених шлюбів в цих країнах. Серед причин сліпоти питома вага вродженої глаукоми в Україні становить до 4%. Кожен клінічний випадок захворювання є унікальним і вимагає індивідуального підходу, тим більше, що мова йде про майбутню повноцінну дитину і повноцінне життя. Підходи до лікування глаукоми для запобігання втрати зору і збереження якості життя при діагностиці вродженої глаукоми потрібне хірургічне втручання. Після діагностики вродженої глаукоми батьків пацієнта слід забезпечити інформацію про природу захворювання, про необхідність зниження внутріочного тиску, а також обговорити з ними варіанти лікування. Пацієнтів слід попереджати про необхідність попередити найближчих родичів про те, що їм теж необхідно обстежитися на глаукому. Для кожного пацієнта слід ретельно зважувати фінансові, фізичні, соціальні, емоційні та інші складові, які пов'язані з лікуванням глаукоми. З усіма пацієнтами або їх опікунами слід обговорювати на доступній мові всі рекомендації, ступеня ризику, варіанти лікування, а також ті наслідки, які загрожують пацієнтові, якщо його не лікувати. Визначення стадії захворювання може допомогти визначити мету і методи зниження внутріочного тиску. Нозологічна структура первинної інвалідності позору у дітей. Основні причини сліпоти і слабобачення в дітей, як ви бачите, в процентному відсотку. І глаукома займає практично 3%, що це достатньо велика цифра. Як ви бачите, глаукома займає серед нозологічних структур первинної інвалідності позору в Україні у дорослого населення практично перше місце. Її складає приблизно 19,7%. Глаукома посідає друге місце серед захворювань, які приводять до сліпоти. Між іншим, на першому місці це катаракта за рахунок неоперованої катаракти в Євразії. Основні класифікаційні ознаки вродженої глаукоми. Загальновідома класифікація вродженої глаукоми розроблена в 1987 році Аветісовим, Ковалевським, Кватовою. Досить повно відображає форми захворювання і стадії процесу з урахуванням структурно-анатомічних змін ока. Дана класифікація дозволила об'єднати різноманіття симптомів і синдромів, що виявляються зміни внутріочного тиску в єдину систему, що спростило визначення тактики лікування даної патології. Розрізняють наступні форми вродженої глаукоми. Гідрофтальм або проста вроджена глаукома. Глаукома, поєднані з аномаліями розвитку ока. Глаукома з системною вродженою патологією. Також окремо виділяють вторинну глаукому. За характером ураження, первинна, вторинна, основні типи глаукоми – вроджена первинна. Первинна вроджена або гідрофтальм до 2 років, інфантильна – від 2 до 10 років. Гоніодізгенез вроджений відноситься аномалії прикріплення райдужної оболонки, закриття кута передньої камери, не розсмоктавшуюся мезодермальною тканиною, інтратрабікулярні та інтрасклеральні зміни, гоніодізгенез набутий, іридокорнеальні та іридолентикулярні зрощення. Органічна блокада кута передньої камери пов'язана з неоваскулярними процесами, неадекватною технікою хірургічних втручань, принесеними увіїтами, поєднання вроджених особливостей і вторинних
придбаних змін, дистрофічні зміни іридоцеліарної зони після кріо- і лазеркоагуляції, вітроретинальних втручань, імплантації ІО. Під гоніодізгенезом розуміється затримка в розвитку і диференціюванні кута передньої камери. У 1991 році Сидоров і Мідзаянс на основі морфологічних досліджень запропонували класифікацію гоніодизгенеза кута передньої камери, де виділяється три ступені. Виражені анатомічні зміни в куту передньої камери при глаукомі в дитячому віці пояснюються найчастіше труднощі при компенсації внутріочного тиску, причому як медикаментозними засобами, так і хірургічними методами. У зв'язку з цим глаукому в дитячому віці відносять до рефрактерних видів глаукоми, що характеризуються стійкістю до традиційних видів терапевтичного та хірургічного лікування. Важливою особливістю даного виду глаукоми є швидка і виражена фібропластична реакція при проведенні хірургічних методів лікування. Багато авторів вважають, що у дітей процеси проліферації активніші, ніж у дорослих. Беручи до уваги анатомічні особливості очей дітей з патологією внутріочного тиску і особливості процесів загоєння, слід пам'ятати, що основним методом лікування даного стану є хірургічний. Питома вага операцій з приводу вродженої глаукоми ока в стаціонарі. Подивіться на цей графік, і видно, як кількість оперативних втручань зростає за 10 років від 4,8% до 9,8%. Первинна вроджена глаукома є рідкісним захворюванням, яке суттєво впливає на розвиток дитини і якість її подальшого життя. Рання діагностика та відповідна терапія можуть значно покращити зір і попередити довічну інвалідність. Маніфестація в період новонародженості 0-1 місяць, маніфестація в грудному віці і ранньому дитинстві – це більше 1 до 24 місяців, пізня маніфестація або пізнє виявлення – більше 2 років. Питанні непрогресуючі випадки з нормальним внутріочним тиском, проте з типовими симптомами первинної вродженої глаукоми можуть класифікуватися як первинна вроджена глаукома. Етіологія. Основна причина – це дизгенез кута, викликаний неповним розвитком трабекулярної стічастої структури до або після народження. Вроджена глаукома, як правило, генетично детермінована. Рецесивний тип спадковості не характерний для вродженої глаукоми. Процес двосторонній, майже в 70%. Патогенетичний механізм. Значне підвищення внутріочного тиску через зниження відтоку внутрішньоочної рідини. Найпоширенішою формою первинної вродженої глаукоми є ізольований трабекулодизгенез. Генетика. Молекулярна генетика – вивчення генетичного матеріалу є швидко зростаючим полем, яке пропонує нові можливості розуміння і класифікації вродженої глаукоми. В даний час немає лікування, яке враховує інформацію, що отримала з молекулярно-генетичного тестування. Надалі така інформація може стати підставою для індивідуалізації догляду за глаукомою. Епідеміологія. Серед представників європейської раси частота вродженої глаукоми становить приблизно один випадок на 12-18 тисяч пологів. Якщо один з біологічних батьків страждає на глаукому, то частота захворювання зростає в 5, навіть 10 разів. Дуже часто призводить до тяжкої інвалідності зазору. Первинна вроджена глаукома частіше зустрічається в осіб чоловічої статі. Клініка – постійний невгамонний плач протягом перших кількох тижнів або першого року життя дитини. Може мати безсимптомний також перебіг. Ранні типові ознаки – це світлобоязнь, сльозотеча, блефароспазм, тертя очей. Передньо-задня вісь ока більше у порівнянні з віком. Осьова довжина збільшується більше 20 мм при народженні і більше 22 мм після 1 року. Клініка. Діаметр рогівки більше 10,5 мм при народженні та більше 12 мм в перший рік життя. Набряк рогівки, набряк епітеліального та стромального шарів, який пов'язаний з розривом дисциметової мембрани, так звані стриї Хаба.
Внутрішньоочний тиск слід вимірювати ручним апланаційним тонометром. Слід пам'ятати, що під загальним наркозом чи за допомогою анестезуючих препаратів цифри внутрішньоочного тиску часто занижені через дію седативних та анестезуючих препаратів. Одного лише вимірювання очного тиску недостатньо для підтвердження діагнозу, крім випадків надзвичайно високих показників очного тиску або наявності підтверджувальних рогівкових симптомів. У вкрай тяжких випадках при несвоєчасній діагностиці спостерігається надзвичайне збільшення очного яблука, так званий буфтальм або биче око. Корисною методикою є порівняння ширини очних щілин. У новонароджених голівка зорового нерва демонструє тискове видовження або рівномірне збільшення центрального заглиблення, ескавацію з типовою ознакою пізніх стадій захворювання. Симптоми з боку диска зорового нерва можуть мати зворотній перебіг у разі нормалізації внутрішньоочного тиску. Гоніоскопія – переднє прикріплення райдужної оболонки, що утворює зубчасту лінію з персистуючою увіальною тканиною, слабодиференційовані структури. Требекулодисгенез часто описується як мембрани Баркана. Лікування. Майже в усіх випадках первинної вродженої глаукоми показана відновлююча ініціальна хірургія. Класичним первинним хірургічним втручанням є гоніотомія або требекулотомія. У літературі повідомляється про сприятливі результати требекулотомії на 360 градусів, при якій катетером розширюється шлемів канал по всій окружності. У разі невдачі требекулотомії може бути показана фільтраційна хірургія. Досить часто виникає потреба повторній операції. Лікування. Слід пам'ятати, що медикаментозне лікування зазвичай неефективне і не може бути тривалим. Лікарські засоби, зокрема пероральні інгібітори карбоангідрази, можуть призначатися у період підготовки до операції або в тих випадках, коли хірургічне втручання не забезпечує контроль внутріочного тиску. У разі невдачі первинної трабекулярної хірургії як проміжна або додаткова процедура може використовуватися циклоабляція. Тяжкі випадки і вторинна дитяча глаукома, особливо афакічна дитяча глаукома, можуть потребувати хірургічної імплантації дренажних пристроїв. Для випадків пізньої маніфестації зазвичай не характерне збільшення очного яблука, наслідки оперативного лікування більш сприятливі. Первинна інфантильна глаукома від 2 до 10 років. Наслідування рецесивне, можливі спорадичні випадки. Патомеханізм – дисгенез кута передньої камери та підвищення внутрішньоочного тиску. Відкритокутова глаукома виявлена в молодшому дитинстві та ранньому ювенільному періоді, більше 2 років до початку пубертатного періоду. Етіологія та патогенез, як і при первинній вродженій глаукомі, однак відсутнє збільшення розмірів очного яблука, відсутні вроджені очні аномалії чи синдроми, безсимптомний перебіг до прогресуючого звуження поля зору. Клініка, відкритий кут передньої камери, підвищення внутрішньоочного тиску, зміни диска зорового нерва та поля зору в залежності від стадії захворювання. Лікування. Лікування випадків глаукоми дитячого віку є особливо складним як через характер захворювання, так і у зв'язку з труднощами, зумовленими специфікою терапії та обстеження пацієнтів цього віку. Лікування має бути скориговане відповідно до первинної аномалії та механізму підвищення внутрішньоочного тиску. За можливості таких пацієнтів слід спрямовувати до центрів третинної медичної допомоги. Вторинна дитяча глаукома пов'язана з вродженими офтальмологічними аномаліями і представлена на цьому слайді. Глаукома пов'язана з вродженими системними захворюваннями або синдромами, також представлена на наступному слайді. Глаукома пов'язана з набутими захворюваннями – це увід, травма, гіфема, рецесія кута передньої камери, ектопія кришталика, тривалий прийом стероїдів, пухлини, доброякісні, злоякісні, очні і орбітальні, і ретинопатії недоношених дітей. Глаукома після хірургії катаракти у дітей. Вторинна глаукома є частим серйозним ускладненням після операції з видалення катаракти в ранньому дитинстві. Частота глаукоми зростає до 50%, якщо операція з видаленням катаракти
була виконана до досягнення віку 9 місяців. Така вторинна глаукома важко піддається лікуванню і часто потребує імплантації дренажних пристроїв для довготривалого контролю внутрішньоочного тиску. Європейська настанова офтальмологу. Основні типи глаукоми. Первинна відкритокутова глаукома, проста первинна відкритокутова глаукома, глаукома низького тиску, підозра на відкритокутову глаукому і офтальмогіпертензія. Первинна ювенільна від 11 до 35 років. Слід пам'ятати, що згідно європейської настанови первинна ювенільна глаукома віднесена до первинної відкритокутової глаукоми. Первинна ювенільна глаукома. Первинна ювенільна глаукома від 11 до 35 років. Спадковість пов'язана з порушенням в хромосомах до, по домінантному типу, початок після статевого дозрівання або ранній дорослий вік. Патомеханізми – трабекулопатія та або гоніодизгенез. Первинна ювенільна глаукома, ознаки та симптоми, розміри очного яблука не змінені, безсимптомно до появи змін поля зору, підвищення внутрішньоочного тиску без лікування, добова крива, типові дифузні зміни диску зорового нерва та шару нервових волокон сітківки, дефекти поля зору, гоніоскопія, широкий кут передньої камери, відсутність вроджених аномалій. Необхідно пам'ятати, хвороба сухого ока у дітей. При вродженій глаукомі частота хвороби сухого ока становить 73%, а у випадках систематичних інсталяцій консервантних бета-адреноблокаторів – 100%. У дітей з вродженою глаукомою стабільність сльозової плівки знижується паралельно зі збільшенням площі рогівки, оскільки збільшена площа рогівки посилює випаровування сльозової рідини із її поверхні. При інсталяціях бета-адреноблокаторів у дітей з вродженою глаукомою ситуація ускладнюється вираженим зниженням основної сльозопродукції, а також токсичним впливом консерванту на епітелій очної поверхні і ліпідний шар сльозової плівки. Топічні антиглаукоматозні препарати та консерванти можуть викликати або загострювати сухість очей. У 70-89% хворих на глаукому страждають від хвороби сухого ока. Препарати повинні проникати через тканини ока, рогівку, кон'юнктиву та склеру для досягнення терапевтичних цілей. При запаленні ці тканини представляють обмежувач швидкості для ефективної доставки. Знижується біодоступність антиглаукомних препаратів. Інновації в офтальмології. Умастар – це гіалуронова кислота, ідеальний зволожувач. Висока гідрофільність забезпечує зв'язування води з подальшим набуханням гіалуронової кислоти. В'язко-еластичні властивості гіалуронової кислоти роблять її гарним мастилом та допомагають створювати буферний об'єм. Має гарну біосумісність. Інертна як антиген. Гіалуронова кислота – це дисахарид з високою в'язкістю. В водному розчині утворює тривимірну структуру у вигляді плотної молекулярної сітки. Переваги поперечної зшитої гіалуронової кислоти в порівнянні з лінійною. В першу чергу не руйнується гіалуронодідаза. Довше знаходиться на поверхні ока. Має кращі гідратуючі та віскоеластичні властивості. Утворює плівку більшої товщини. Забезпечує високу стабільність слізної плівки, уповільнює випаровування водних компонентів слізної плівки. Карбоксиметил, бета-глюкан, антиоксидант, нейтралізує вільні радикали, сприяє стабілізації слізної плівки, тим самим захищає ліпідний шар і зменшує випаровування. Підвищує адгезивні властивості епітеліальних клітин рогівки, захищає клітини від загибелі, викликаної оксидативним стресом. При кон'юнктивітах та блефаритах у сльозовій рідині присутній білок HMG-B1. Що таке білок HMG-B1? Це протеїн, який в нормі знаходиться в ядрі клітини. Він бере участь в реплікації ДНК, регулює її транскрипцію та визначає будівлю хромосоми. При пошкодженні клітин HMG-B1 виходить у позаклітинний простір. Білок є не тільки біомаркером, але й медіатором, регулятором запалення. Сафлогіаль
Механізм протизапальної дії еноксолону. Заблокований HMGB1 припиняє стимуляцію вироблення прозапальних цитокінів. Ексолон інгібує запалення шляхом блокування HMGB1. Еноксолон – це протизапальний тритерпен рослинного походження і стероїдоподібною структурою. Відрізняється від стероїдів кращим профілем безпеки. Покази у комплексному лікуванні запалення – кон'юнктивіти, блефарити, склерити, епісклерити. Необхідні організаційні заходи по збереженню зору у хворих на вроджену глаукому. Вроджена глаукома є серйозною і надзвичайною педіатричною медичною проблемою. Батьки і лікарі можуть бути незнайомі з ранніми ознаками цього захворювання. Розпізнавання вродженої глаукоми може не відбутися оперативно. Знання ознак і симптомів вродженої глаукоми також допоможе батькам краще контролювати прогрес своєї дитини. Виконання в лікувально-профілактичних закладах клінічних маршрутів та протоколів лікування глаукоми пацієнтів. Розміщення інформації, що присвячена проблемі вродженої глаукоми на сайтах МОЗ, лікувальних закладів тощо. Проведення тематичних конференцій, присвячених питанням вродженої глаукоми. Інформування населення щодо профілактики, ранньої діагностики, попередження інвалідності та сучасних методів лікування вродженої глаукоми шляхом проведення телепередач, радіопередач, видання тематичних статей в засобах масової інформації з залученням громадських організацій. Підготовка клінічних рекомендацій щодо раннього виявлення вродженої глаукоми та алгоритмів її лікування. Проведення семінарів, тренінгів, які присвячені проблемі раннього виявлення вродженої глаукоми для лікарів сімейної практики та педіатрів. Проведення шкіл глаукоми для батьків дітей з вродженою глаукомою. Ініціювати створення в Україні асоціації хворих на глаукому та проведення в її рамках конференції та шкіл для пацієнтів. Відзначення в Україні 1 тижня березня Всесвітнього тижня боротьби з глаукомою. Державні нормативні документи, наказ Міністерства охорони здоров'я номер 816 від 23.11.2011 року, він діючий. Виконання державних нормативних документів, наказ Міністерства охорони здоров'я номер 372 від 14.05.13 року, він також діючий. Необхідно створення сучасних глаукомних функціональних кабінетом з повноцінним набором діагностичного обладнання, так називаємий золотий стандарт глаукоми. Створення єдиного реєстру глаукомних пацієнтів. Необхідно залучати всі фірми, які реалізують в Україні офтальмологічне діагностичне обладнання та фармацевтичні препарати до проведення благодійних заходів. Вирішення кадрових питань забезпеченості лікарями-офтальмологами дитячими. Підготовка висококваліфікованих фахівців. Слід пам'ятати, медико-соціальна та економічна ефективність профілактики сліпоти від глаукоми залежить від своєчасно виявленої хвороби. Одним із завдань лікаря є формування усвідомленої готовності хворого до лікування. І як сказав наш учитель Володимир Петрович Філатов, кожен чоловік повинен бачити сонце. Дякую за увагу.